Доброго вечора. В ефірі новини на Йомик Лайф. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Військовий психолог Андрій Кузінчук провів безкоштовну лекцію, присвячену стресостійкості та вигорянню. Миколаїв влаштував фестиваль кішок. Діти та дорослі пробігли крос на витривалість. Стресостійкості, боротьбі з емоційним та професійним вигорянням навчав миколаївців військовий психолог з Києва Андрій Кузінчук. Говорили у науково-педагогічній бібліотеці. Так як ми живемо у шалені часи, багато видатних людей і професіоналів сходять з дистанції. Не можуть впоратися зі стресом, як то кажуть, С2. У мене немає зовсім тобі на запитання, на коментарі. Людям можна не погоджуватися, там кидатися, мабуть, в мене ботинками не треба, тому що тяжко промазати. А так, в принципі, інтерактив. У нас завжди інтерактив. От, і, як правило, моя місія – це оці складні наукові речі перекласти і зробити доступними. Не банальними, не простими, а доступними, щоб кожна людина зрозуміла. Тобто, навіть якщо виявиться, що прийде сюди якийсь там юнак 12 років, він має розуміти, про що йдеться. Тому тут мінімальна кількість якихось таких от умних научних слів для того, щоб люди зрозуміли. Проблеми екології, культуру та історію рідного краю обговорили школярі з 17 областей України під час 10-ї всеукраїнської краєзнавчої конференції учнівської молоді «Мій рідний край, моя земля очима сучасників». Частина наукової роботи 16-річного Андрія Знаміровського з міста Гнівань Вінницької області. Разом з вчителем виконав польову пісню воїнів УПА. Сама пісня походить з Тернопільської області, її виконували ці воїни в своїх походах. Чому саме її? Це, мені кажеться, пісня, яка може найкраще характеризувати дух тоді і їхній настрій. Андрій у секції «Історичне краєзнавство» презентував роботу на тему «Останній притулок героїв». Тема приурочена до 100-річчя Української революції 17-21 років. На тему її працювалося в першу чергу з архівів. Спочатку знаходжувалися якісь дані, по яким можна було взнати про ту чи іншу людину, і чи взагалі такий полк перебував на нашому місці. А далі, щоб знайти безпосередньо самі поховання, в першу чергу ми зверталися за допомогою до старших людей, тому що вони самі це застали. І я думаю, 80% усіх могил були знайдено саме по таких підсказках, можна сказати, старших людей. Конференцію проводять з 2006 року. За цей час вона вийшла на всеукраїнський рівень. Суттєві зміни є, і ці суттєві зміни полягають і в організаційному плані підготовки цієї конференції. Ми вийшли на такий більш академічний науковий рівень. Ми перейшли із проведення конференції в закладах загальної середньої освіти. Зараз ми його проводимо в закладі вищої освіти. Тобто це підвищує наш і рейтинг, і потенціал, і вигляд цієї конференції в очах наших її учасників. З однієї сторони. А з іншої сторони, я хочу сказати, що змінюються і діти. Учасники цієї, навіть не хочеться називати їх дітьми, це юні науковці, вони стають, їхні доповіді стають набагато глибшими, цікавішими, різноманітнішими. Заявки на участь у конференції надіслали 180 школярів з усієї України. З них обрали 70-х. Юних науковців розподілили по 6 секціям. У секції «Екологічне краєзнавство» свою роботу, присвячену змінам температурного режиму, презентує 15-річна Єлизавета Яковенко з міста Лубни Полтавської області. Термічний режим будь-якої території визначний для більшості процесів, що відбуваються на навколишньому середовищі. В Україні середньорічна температура підвищується швидше, ніж в інших куточках планети. Тема підвищення температури повітря в нашому місці Лубни, та й загалом в Україні теж. І ми дуже часто ходили на метеостанцію, підраховували градуси, і з старих документів з 1945 року, і все підраховувалось. І у нас є група, мої однокласники, чоловік 5, і моя вчителька з географії.
Подібні заходи виховують любов до рідного краю та підвищують зацікавленість підростаючого покоління до історії України, вважає Дмитро Омельченко, заступник директора Українського державного центру національно-патріотичного виховання. Ми маємо проводити і заходи, і за формою, і за змістом такі, які б робили нашу молодь такими дійсними громадянами своєї землі, патріотами своєї землі, з розумінням того, що сьогоднішній день зробив такий виклик, що саме ми, хто сьогодні живемо, різні покоління мають бути об'єднані єдиною метою – ствердження української державності. 10 листопада на учасників чекає екскурсія «Крокуємо вулицями міста» та підбиття підсумків конференції. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Мейн-куни, шотландські висловухи, сфінкси. У Миколаїві відкрився фестиваль котів. На заході представили 14 порід. Цього кота породи мейн-кун звати Вілорд, але вдома його кличуть Боб. Вусатому 8 місяців. На фестивалі він вперше. 44-річний власник Юрій Трусов каже, вони з Бобом схожі. Їх вважають самих найдобріших котів у світі. От, а так я сам кіт по гороскопу і вважаю себе самою доброю людиною в мірі, тому обрали от іменно цю породу. Лагідний, з усіми спілкується, добре їсть, рухається добре по хаті, і таке інше. Ганна Гвозденко привела на виставку донюк. Вважає, що спілкування з тваринами буде дітям корисним. Вони дуже сильно захотіли подивитися на кішечок різних. Може навіть вибрати когось додому. Мені здається, дитині потрібна якась тварина вдома, щоб вона відчувала якусь відповідальність. Адже треба їсти давати їм, треба прибирати, треба купати. 4-річна Валерія вже пригледіла собі кошеня. Біленьке кошеня. Я люблю біленьких, тому що вони пухнасті. Вони нявкають, вони маленькі можуть бути, вони лагідні, з ними можна грати. Вони такі лагідні, що я очей відірвати не могла. Фестиваль кішок у Миколаєві влаштовують з 2012 року, двічі на рік. Цього разу на заході представили 86 тварин. У нас виставка проходить з тою метою, що у нас заводчики, які мають свої розплідники у місті Миколаєві, в області і взагалі по Україні, приїжджають на виставки в різні міста, так само в наше місто, це не виняток, щоб отримати оцінки у експертів для того, щоб котці мали отримати певний титул. Тому що за правилами Всесвітньої організації ми не маємо права без титулів розводити кішок. Тому от для цього у нас цей захід і відбувається два рази на рік. В цьому році на виставці найбільше котів породи мейн-кун, їх 10. Тому для них влаштували дефіле. От білор, чорний пікалор. Найбільшого мейн-куна презентував Валерій Прокоф'єв. Вага кота на ім'я Ріо – 10 кілограмів. Йому 3 роки. Він компаньйон. Те, що він великий – це нічого. Я завжди кажу – 10 кілограмів щастя. А так кіт як кіт. Лагідний, гарний. Подобається нам ця порода. Розміром, характером. Вони дуже люблячі, дуже спокійні. Виставка триватиме до 10 листопада. Протягом 2 днів експерти оберуть серед представлених котів найкращих за спеціальними критеріями. Буде проходити ВЦФ ринг дорослих кішок та котенят юніорів. Експерт і всесвітньої категорії виходить і буде розглядати 10 тварин і вибирати з них кращого з найкращих. Кожен отримує свій приз за своє зайняте місце. Будуть вчитуватися все там, і як тип породи, чи дійсно відповідає тварина типу, як там її характер, темперамент. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 3-кілометровий крос на витривалість для дорослих, 1,5 кілометра для дітей. У Миколаїві на 2 локаціях відбулись змагання з бігу. З
відкриває фінішну стрічку 10-річна Марія Федоренко. Дівчина першою подолала 1,5 кілометри. Мені подобається перемагати, тому що радісно, можна стоятися і улибатися на п'ятисталі. Забіг дітей – це другий етап. Він відбувся на алеї бойової слави. За півгодини до у парку «Перемога» на витривалість себе перевіряли дорослі. Перше місце у категорії 40+, посів Сергій Ян. Мене запросили взяти участь, підтримати чемпіонат. Я брав участь в категорії 40+, посів перше місце. Це дуже важливо, тому що треба розвивати молодь, щоб вони бачили. Чому ми і підтримуємо такі заходи? Ми демонструємо, що в 40+ можна брати участь, можна перемагати. Чим ми і займаємось. Про мету забігів, що влаштовуються третій рік поспіль, розповідає їх організатор Володимир Кілярський, старший тренер Миколаївського вищого училища фізичної культури. Діти приходять з батьками, ми вибрали, це вихідний день, щоб вони могли прийти і повболювати, тому що дуже багато різних проєктів в Миколаїві. Зараз був напівмарафон, де дітей дуже багато було, і вже там наші тренери вже проводили і набори, деяких дітей вже туди брали. Зараз ми дивимось і просматриваємо наших талановитих дітей, які вже є для наступних виступів змагань, а також ті, хто планується поступити. В якій спортивній секції, чи бажає який спортивний клуб іти займатися і здоровчим, чи професійним бігом. Тобто ми працюємо во всі напрямки, тільки б забрати дітей з вулиці, відірвати їх від інтернетів, телефонів, хоча б якусь годину вони проводять на свіжому повітрі і отримують якийсь позитивний заряд. Бігли і майстри спорту з легкої атлетики. Я на своєму прикладі показую дітям, що спорт – це круто, ти стаєш більш витривалішим, більш сильнішим і взагалі по житті стаєш більш, як сказати, уверений. Перекласти. Найвитриваліші отримали нагороди, інші – втішні призи. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.